Добрий ранок, друзі. 5 годин ранку я йду прибалити. Це третій день нашого відпочинку почався. От, тут має зійти це місце. Вчора ми. Бачите, тут такі каменці. Отак от. Треба, щоб не впасти, бо в мене ж тут всі знаряддя. І рюкзак, і куртки, і стульчик. Мені розташуватися зараз. І скоренько закинути куртки. Темно, але місяць, аж такий місяць. От, а озеро таке спокійне, немає хвиль. От зараз я буду тут. Будьте зі мною, побачимо, що у нас буде сьогодні. Ми маємо до 10-ї години, 5 годин ми не маємо. Ну, от я буду тут, де вчора. Останні рибки клювали. Так. Я буду. От так. Я хочу закинути на цей біленький такий черв'ячок. Він. Так. О, якщо на нього посвітить, то він от так посвітить на нього, то він там буде світитись якийсь період. Все. З Богом. Перша утка. Пішов. Дуже тихенько, але вже рибаки десь. Бачите, як пруть на рибалку і десь їдуть в ту сторону все. Це човник цей. Доброго ранку, друзі, вітаю вас. Може, в кого вечір, в кого ранок, а в мене то вже майже 6. Вже тут майже годину, 40 хвилин більше. Але ж сьогодні останній день нашого відпочинку, але ще не клюнуло нічого. Я надіюсь, сподіваюся, що сьогодні зараз ліміт ще зранку візьму і ми вже сьогодні будемо від'їжджати. Отак, вітаєчко всім, хто мене дивиться, всім моїм підписникам. Дуже дякую, я задоволений. У нас за 2 дні по 2 ліміти. Це більше 20. Ну так сталося. І дивіться мене на моєму каналі Master Trout на озері, де ловиться форель. Файна форель. Таке чудне озеро, тихе, спокійне. Можу трошки тако пройти. От. Зараз вранці дуже. Спокійно, гарно так. Ну, вітрець є чуть-чуть, але дерева то не мають руху, бачите, все стоїть так. От. Ну, а там, як бачите, така бухточка, я вже показував минулому, вчора, позавчора. Отак ми живемо. О, якась пташка заспівала. Зранку трошки
знаєте, зранку трошки свіжо, бачите, я курточку вдів, але ж зараз вже потепліє. Трошки так свіжо. Плюс 13 по Цельсію. Ну. Скоро стане. Ну, буде сьогодні десь, може, 25-26 по Цельсію в день. О, там рибачок. Два рибачки на човнику. Звідти поїхали туди десь. Вон качечки пливуть до мене в гості. Тільки що переговорив Яша, Зоя, ще раз вітанечко вам. Показав вам трошки. От. Де я нахожусь, переговорив з моїми друзями, вони далеко там, в Кіровоградській області, в Україні, так що тримаємося, а я буду рибку ловити. Дякую. Ну щось тут, перша покльовка в мене. О, бачите, поки я дійду сюди. Зразу так і не візьмеш. Кішон! О, є рибка! Слава Богу! Непогана рибка. Непогана. Непогана. Рибулька. Друзі, сьогодні перша рибка непогана. От. Хоч би вона в мене не вискочила. Непогана рибка. Ой, які гострі в неї зуби. Далеко. Хай вона клює. Тут я не знаю, як я пройду тут. Ой-ой, такі коряки я заліз. Не треба було сюди йти. Мені. Ай-яй-яй. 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 Треба виходити назад. Я в ці хряки заліз. Я ще впаду. Опа. Я далеко пішов. О, чуєте як? Юрає за дзвоночок. Включу цю камеру, бо я один. Потіка вже є, то є. Вже її викидати не буду. Знаєш, вона там під камінь. О. Вона хоче під камінь туди піти. Невеличкі. Ну, і то задоволення, так? Та що ж таке? Що ж таке, що вона вискакує в мене?
Ну це вже друга сьогодні. Це вже сьогодні друга в мене. Невеличка. А я пішов отуди, от на те каміння, отам став. А вона тут заклюнула мені, і я звідти біг через ці коряки, і потім вийшов отак. Оце вже друга, вона взяла на таку пасту, кукурузка, корм називається. О. От сьогодні на таку бере, бачите? Вчора на другі брали, а сьогодні на таку. От зараз я отакий корм закину. Ну що, от така от сиділа, не могла дьорнуть даже. О, бачиш, даже піскавку не могла дьорнуть. Ну ми її заберемо, ми її викидати не будемо. Так от люди вже зранку собі відпочивають, тут рибачок закішов, закидає на блісну. Там теж починається день, вже сонце виходить. О, зараз я покажу, звідки воно виходить, сонечко. Воно звідси пробивається скрізь дерева. А це він підчіпляє зараз. І він вискочить на лижі свої, чи на що він там має. І буде кататися по озері. Ага, впав. Зараз він його. О, пішов. Пішов. Супер. Супер, да? Ну і то прокатався трошки. Ло, бач, де лазять мали. Таке малече, дивися. Не бояться. Не, чи ще? Це вони плавали, вони на ще озеро пропливли. А тут тепер ходять. Все, вже немає. Окей. Дякую, що дивились мене. Сьогодні в нас третій день відпочинку. Вже ми збираємося уїхати. Пробув я тут 5 годин. Зловив 3 форельки. Ітого ми за 3 дні тут взяли 27 рибок. Це дуже добре. Це чудово. Так що, до зустрічі на слідуючому озері, де ловиться форель. Дивіться мене на каналі Master Trout. Дякую всіх за увагу. Bye-bye. Thank you. Thank you, everybody. Останні штрихи. Мені вийти треба ще тут. Тут краще виходити. Тому що я трошки нагружений, тут краще, не так пташки співають. Ну, ще раз, так було добре нам тут. Ще раз подякуємо Богу за такий чудовий край, який ми маємо. Відпочинок. Погода така чудова. Ну що ти кричиш, а? Що ти кричиш? А там он наш от, той трейлер стоїть зовсім близько. Бачите, там? О, зараз трошки мені підійти. Ну, може, 2 метри.
Нема 2 метри вгору. Близько. 2 хвилини, 3 максимум. І вже ми на місці. Добренько. Це наше місце дуже файне. Так що ми будемо і тут прощатися з вами.